найщиріші вітання усім нашим глядачам. Ви дивитесь програму «Рівне культурне» у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні я запрошую вас поринути у світ етномузики і дещо пригадати благодійний марафон «З вірою в майбутнє», який цього року проходить уже 23-й раз в місті Рівному. І я з радістю представляю наших гостей. Це Віктор Ковальчук, керівник етнокультурного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді, заслужений працівник культури України. Добрий день. Доброго дня. І поруч зі мною Анна Котляревська, вихованка палацу дітей та молоді школи східних єдиноборств. Вітаю тебе. Вітаю. Панове, ну хочу сьогодні з вами, ну оскільки традиційний марафон благодійний уже стартував, він уже навіть підходить до свого завершення, але все ж таки в рамках благодійного марафону багато колективів і шкіл святкують свої різноманітні свята. Хтось більше, хтось менше. Цього року, пане Вікторе, я знаю, що етнокультурний центр святкує 35 років. Давайте, власне, з цього і розпочнемо. Як ці 35 років жилося? Чи уявляли ви собі 35 років тому, як це все буде потім виглядати? Не уявляв це точно, але святкує не етнокультурний центр, а один із, власне, перший колектив, з якого все і розпочиналось, фольклорний гурт «Веснянка», йому 35 років, а 15 років дорослому нашому колективу, етногурту «Сільська музика», так що в нас два ювілеї. Минулого року 30 років відзначав ще третій колектив «Весняночка». Так що етнокультурний центр, про який ви говорили, потужна структура, в якій є три колективи, є підготовчі гурти, лабораторія фаліського фольклору, школа традиційного танцю, ресурсний центр з вивчення етнокультурної спадщини Рівненщини і Волині і багато чого іншого. А все це така фольклорна родина, понад 200 учасників, а ще їх батьки, а ще випускники і їх уже діти. Тобто ось така наша веснянківська родина цьогоріч в рамках 23-го благодійного марафону «З вірою в майбутнє» відзначатиме ці ювілеї. І відбудеться це 27 квітня о 18:30 великим звітним святковим концертом. Що це буде за концерт, розкажіть? Концерт надзвичайно цікавий, бо він включатиме в себе цього року як традицію у виконанні фольклорних гуртів «Весняночка», «Веснянка», «Сільська музика», підготовчих гуртів. Гурт фольклорний «Батьків» у нас є, вони не просто дітей приводять, вони ще й співають. І залюбки це роблять. А також будуть такі етноеволюційні речі. Тобто багато за останні роки ми напрацювали репертуару, і багато з нього було використано в інших жанрах, в інших колективах. Саме ці наші експерименти і якісь результати можна побачити в тому числі на цьому концерті. Бо тут будуть і наші випускники, гурт «Доліби», тут буде гурт «Дріма», гурт «Етноіксель», фольклорне поєднання чи використання фольклору з репертуару «Веснянки» буде в «Light Dance Company», ансамбль народного танцю «Дружба», з камерним оркестром, з академічним хором, з лірою. Тобто, надзвичайно цікаво, як ви побачили, річ фольклор, який дає поштовх до творчих пошуків в інших жанрах, в інших напрямках, багатьом творчим особистостям, як в місті, так і поза нашим містом, бо репертуаром «Веснянки» використовують і фолькнери, і Даха Браха, і Аня Чайковська, і багато хто інший. Ну, давайте, перш ніж ми продовжимо нашу розмову далі, я пропоную поглянути невеличкий відеосюжет, власне, про вашу діяльність. Етнокультурний центр Рівненського міського палацу дітей та молоді. Це традиція, це автентика, це автентичне Полісся. Це виховання збереженням, вивченням, відродженням та популяризацією історико-культурної спадщини Рівненського Полісся, українського народу та надбань світової культури. Це дослідження етнокультурної спадщини Рівненського Полісся, експедиційно-пошукова та науково-дослідна робота, виявлення та фіксація історико-культурних пам'яток, успадкування, відродження та популяризація традиційних свят і обрядів. Це зразковий фольклорний гурт «Весняночка», народний фольклорний гурт «Веснянка» та народний етногурт «Сільська музика».
традиційний автентичний поліський спів, інструментальна музика та побутові танці Полісся, дбайливо збережені та реконструйовані в колективах. Етнокультурний центр Рівненського міського палацу дітей та молоді – лауреат безлічі всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів, організатор багатьох культурно-мистецьких проєктів. Добре відомий в Україні та за її межами міжнародний молодіжний фестиваль традиційної народної культури «Древлянські джерела», що занесений до календарів ІОВ та ЦІОВ, неурядових організацій, що співпрацюють з ЮНЕСКО, та етнічний фестиваль «Лірницька покрова» в Рівному. Пане Віктор, з концертом ми з вами зрозуміли, але я знаю, що у рамках марафону відбувається ще одне свято, воно в такій вільній атмосфері проходить на подвір'ї Палацу дітей та молоді. Давайте ще про це поговоримо. Ви про етноколо. Звичайно, це вже стало доброю традицією, наш марафон завершується етноколом. Це свято загальнопалацівське, свято в рамках марафону, в якому цьогоріч 29 квітня з 13-ї години і до самого вечора пізнього, до смеркання, буде дуже насичена програма, яка включатиме в себе як виступи фольклорних колективів Рівного і області, дитячих, молодіжних і старших колективів, а також танцювальних колективів в стилі народного танцю з міста і області. Будуть гості ансамбль танцю «Подолянчик» Смельницького, буде польський колектив з міста Вальвжех. Тобто така насичена фольклорна і хореографічна програма, плюс до неї, звичайно ж, на завершення виступ гурту «Атвінта» і традиційне фаєр-шоу. Крім того, будуть вироби майстрів народно-житкового мистецтва, кухня традиційна, традиційні ігри, забави. Тобто це сімейне свято, яке розвивається і яке можна гарно провести. Тому я, принагідно, користуючись такою можливістю, запрошую рівнян гостей міста відвідати етноколо в ПДМі 29 квітня на території, на майданчику ПДМу і на прилеглій території. О котрій свято стартує? До якої години? З 13-ї години до 21-ї, можливо, пізніше, там як в темну пору завершиться фаєр-шоу. Я не можу, звісно, не запитати. Гурт «Веснянка» вже 35 років. За цей час, людей, скільки людей пройшло от саме через цей гурт, з якого все почалося, який дав старт? Я не знаю, скільки сказати. Я тільки можете оцінити це, враховуючи таку цифру, що понад 200-230-250 зараз займається. І кожного року так. Спочатку, звичайно, це був гурт 15, потім нарощувалось, потім з'явилась «Весняночка», потім сільська музика, підготовчі гурти, інші структури. Це величезна кількість, яка помножена ще на їх батьків, на їх бабусь, на їх симпатиків. Тобто така величезна фольклорна родина, яка існує вже часом навіть незалежно від «Веснянки». Випускники збираються, колядують, вони часом заходять до мене. Вони живуть своїм життям, вони приводять своїх дітей, вони створюють якісь форми, вони десь експериментують, але однозначно вони захоплені цією культурою, і ця культура живе в їх родинах. Вони не вимкнуть телевізор, вони самоідентифіковані, бо якщо говорити так, то по чому ми взнаємо людину? Мова, як вона заговорить,
який в неї костюм, яка в неї музика звучить. Оце, власне, це і є самоідентифікація людини. Ну, ще, звичайно, етнопсихологія, етно, якась там, якісь такі речі і багато. Але це важливі складові, які кажуть про людину, про молоду людину та і дорослу людину. Тому етнокультурний центр дає таку можливість. Як утворився гурт «Сільська музика»? Як склались так обставини і що спричинило, що оп, давайте ще сільську музику зробимо? Багато складових. Він 15 років ми святкуємо, але ці робота в такому напрямку велась весь час. Тому що ну, і мені особисто, і моїм колегам хотілося самовиразитись. Це одне слово. Друге, бути прикладом для учасників. Тому що в колективі, в педагогічному колективі, у нас немає теоретиків, у нас всі практики, всі на сцені, всі особистим прикладом показують. І ще я хотів сказати про таку складову, цілий напрямок традиційної культури, як спів чоловічий, відсутній в дитячому колективі, чи мішаний спів. І тому ми не могли його залишити стороною. Друга справа, все-таки колектив «Веснянка», «Весняночка», діти мігрують, діти йдуть, і якби ми тримаємо рівень, десь підвищуємо його, але є якась певна межа, можливо, так сказати. То в колективі сталому, такому як сільська музика, тут немає, тому що колектив вже практично в тому самому складі існує з початку створення. Ви розумієте, що професійні якості можна нарощувати і тільки нарощувати, маючи їх. А це колектив моїх колег, працівників етнокультурного центру, колектив керівників фольклорних колективів міста Рівного. По суті, професійний колектив за рівнем, а самодіяльний за статусом. Ми з вами спілкуємося, і я так знаю, у мене з'явилася думка, от хочеться вас назвати таким продюсером етнокультури Рівненщини і етнокультурних гуртів. Часом кажуть фабрика фольклору, мабуть, ось. Це правда. Відчуваєте себе десь трошки в цьому напрямку чи ні? Етнокультурний центр я особисто багато робиться, звичайно, для крім фольклорних гуртів, які на різноманітні фестивалі, на наші проекти залучаються. Крім підтримки, крім того, що ми є методологічною і репертуарною базою для них, бо те видавнича діяльність, яка ведеться в етнокультурному центрі, і книжкова, і компакт-диски, вона якраз дає таку можливість. Та й напрацьовані відповідні методики. Методики, тому що, як ви так говорите, в колективі змінюються викладачі, змінюються діти, а рівень є чомусь. Діти, які без конкурсу приходять, без відбору, просто приходять, тому що хочуть. Оце наш відбір, бажання, основний критерій. Але рівень є, про що свідчать і результати різноманітних конкурсів, фестивалів, і визнання, і наукова робота, і все інше. Про що говорять? Є методики, є відповідні технології педагогічні напрацьовані, якими ми щедро ділимось і в своїх книжках, і в своїх виступах, і в майстер-класах, і просто в спілкуванні з нашими колегами. Мабуть, це важливо, тому що є такий осередок, куди можна прийти і отримати настанову чи якусь рекомендацію для тих, хто хоче розпочати цю справу. Тому що людей таких багато, і не завжди є інформація, не завжди є матеріал, не завжди є знання, як це робити. Я пропоную до нашої розмови долучити ще і Аню, тому що вона цього року стала марафонкою. Нашим глядачам, нагадаю, можливо, хтось не знає, а благодійний марафон Палацу дітей і молоді, він покликаний на те, щоб, власне, допомогти діткам, які потребують такої допомоги, саме вихованцям Палацу дітей та молоді, особливо випускникам. Так ось, Аня навчається у школі східних єдиноборств. Анечка, розкажи, будь ласка, про себе, як ти потрапила, ну, завжди у всіх викликає захоплення, коли чуємо, що дівчинка займається якимось таким спортом, бойовими мистецтвами. Як ти потрапила у школу? Ну, я захотіла займатися таким спортом, як дзюдо. Мама мене привела в районі 6-7 років, мені тоді було. Ми зустріли тренера майбутнього мого, і я записалася, мене мама записала в цю школу східних єдиноборств. І я почала ходити. Перші заняття мені були дуже незвичні, не знала, як це робити. Ну, але з часом я звикала, все вміла, навчалася, дивилась, повторювала за іншими, ті, які більше за мене ходили. І так тренуюсь далі. І вже в цьому році ти випускниця школи, так? Так? Розкажи, будь ласка, які в тебе є ще успіхи саме от в царині спорту?
Ну, моя сама найулюбленіша на даний момент перемога – це срібна призерка чемпіонату України. Це моя перемога сама більш така важлива і навіть більше хочу перемог, але на даний момент ця перемога найкраща. Ну, стала чемпіонкою всеукраїнського турніру у Львові, там срібна призерка теж волинських майстрів у Луцьку. Та в Києві зайняла третє місце. Ну, ще є багато різних обласних змагань, ну, теж була призеркою. Тобто ти показуєш гарні результати і даєш хорошу надію для так. свого тренера, так? Аня, коли ти виходила на сцену, певно, на відкритті марафону, що ти відчувала? Ну, відчувала спочатку вже страх, ну, було трошки, переживала, там на сцені багато кількість людей, ну, з другої сторони, мене охоплювала радість, що я, ну, як марафонка цього 23-річного марафону, ну, і, переживання були більшість. Але хвилювалася, так? Але сподобалося. Так, дуже сподобалося. Приємно, коли от всі діти, вчителі, педагоги палацу хочуть допомогти, підтримати дітей так, якось. Так, це дуже приємно з їхньої сторони, як вони для нас роблять ці всі заходи, концерти, це танець слайд, ну, дуже гарно танцює, навіть різні хори, танці, ну, всякі вистави, ну, мені дуже це все подобається. Тобто ти ходиш на всі ці заходи так. час від часу і дивишся? Так, буває час, я приходжу туди і дивлюсь. Пане Вікторе, ну давайте повернемося ще до вас, тому що такі дві дати, 35 років і 15, не можна оминути стороною. Коли ви йдете по місту, люди з вами вітаються, хтось знає, хтось не знає, хтось, можливо, десь просто, навіть не маючи якогось, можливо, відношення до гуртів, до етнокультурного центру, вони вас пізнають чи ні? Звичайно, тому що публічність – це одна з складових нашої роботи, в тому числі і сьогоднішня, от візит до вас так само. А фестивалі, всі різні концерти, і, ну, а крім того, та величезна кількість випускників, батьків і таке інше. Тому, звичайно, це є. І я звик до того, це нормально. Я хочу ще поцікавитись. Раніше, я пам'ятаю, ну, дуже так було поширено, що саме, ну, зокрема, от Веснянка, коли була тільки Веснянка, я ще пам'ятаю зі своїх юних років. Так. І дуже часто саме Веснянка їздила за кордон показати ось оцю нашу культуру, все те, що от вже зберегли, що напрацювали. Як сьогодні європейці, зокрема, чи цікавляться ще цією культурою? Чи є так само ось цей обмін досвідом? Чи запрошують на різноманітні фестивалі? Цікавляться. Інтерес надзвичайно великий. Він не проходить, тому що Україна відкрилась вже не перший рік, а в останні десятиліття Україна відкрилась іншою, не шароварною, а надзвичайно цікавою, багатогранною, регіональними культурами, автентикою своєю, чого раніше не було. І ми, люди, які, власне, і той напрямок, який ми сповідуємо, це успадкування традиційної культури, надзвичайно цікаво. Воно, ви знаєте, що цей рік є захисту такої традиційної культури, і є багато програм ЮНЕСКО, і в Європейській комісії, і в Україні, в тому числі. Інтерес до такої культури є надзвичайно великий, і тому до представників його, як учасників наших колективів, так само. Ми часто їздимо, і кожного року є такі поїздки, і цього вони будуть, і минулого були. Ми запрошуємо до себе, і в тому числі фестивалі наші, в цьому проекти сприяють, такі як в минулому Дрівлянські джерела, Лірницька Покрова зараз. Цього року народжується новий проект «Етнорівне», який буде на День Незалежності, теж з іноземними гостями, для поглиблення обміну між молодим поколінням України і європейської спільноти. Ну і наприкінці нашої програми буквально по два слова, що побажаєте нашим глядачам. Аню, почнемо з тебе. Ну, бажаю, щоб, може, зараз дивляться наші телеглядачі, там, батьки, діти, ну, спробували навіть на цей спорт піти, тому що треба займатися спортом, бо це здоровий спосіб життя.
пане Віктор. Вивчати, розуміти, любити свою культуру, свою землю, свій край. Якраз та діяльність, якою ми займаємося, цьому дуже сприяє історико-культура спадщина. Ну, а також запросити на наш ювілейний концерт 27 квітня о 18:30 в Рівненському міському палаці в рамках благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Кошти, від якого підуть на допомогу 4 марафонцям, онкогематологічному відділенню обласної дитячої лікарні окремим, матеріальна допомога окремим учасникам навчальних структур Рівненського міського палацу дітей та молоді на благородні цілі. Долучайтесь до цієї справи, шановні рівняни, гості міста палацу дітей та молоді чекає на вас. Дякую, дякую за те, що завітали до нас. Ну, а усім нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Рівне культурне», не перемикайте і побачимось.